Проект здійснений за підтримки народного депутата України Андрія Лозового. Мамо, матусю, рідна, скільки в цьому слові світла, скільки у нім тривоги і молитов до Бога. Мамо, матусю мила, ти піднімаєш крила сонячному світанку і дивишся в очі ранку. Слухайте, люди й країни, мама стоїть на колінах, скільки у ній тривоги і молитов до Бога. Проект здійснений за підтримки народного депутата України Андрія Лозового.